Миколаївському академічному українському театрі драми та музичної комедії показали виставу «Великий мишачий секрет». Пісні, магічні перетворення та справжнє кохання – все це побачили юні глядачі у новій касті, що дала старт зимовому святковому марафону. Виставу приурочили до Дня Святого Миколая. Влада організувала перегляд вистави для понад 800 дітей з незахищених верств населення. Це в основному діти-сироти, це діти, позбавлені батьківського піклування, це діти з інтернатів та шкіл з районів та міст Миколаївської області. На сцені дітлахи різного віку побачили дещо інноваційне трактування відомої п'єси англійського письменника. Тут кілька історій проскальзує. Во-первых, проглядывається, звісно, історія Ромео і Джульєтти, дві сім'ї, дві мужчинні сім'ї, які не сприймають одна другу, тому що вони другого цвіту. Ну, знайома історія, так? Да? Кошмар? Який кошмар? Через велику кількість маленьких глядачів презентацію вистави довелось розбити на два дійства. Також адміністрація театру обіцяє і далі радувати дітей різноманітними театральними постановами під час новорічних свят. Олександр Гордієнко, Андрій Заворотній, телевізійні новини Миколаївщини.